Наші захисники так само працюють і з неба, тобто за допомогою дронів вони скидають вибухівки на росіян. І зараз ви побачите власне відео, де наші захисники відпрацьовують в районі Серебрянського лісництва. На відео буде видно, що насправді дерев як таких там уже немає, одні стовбури залишилися, але слід зауважити, що можливо таким чином нашим захисникам працювати навіть легше, оскільки вони таким чином краще бачать окупантів, по яких треба вдарити. Так вон два вище було. Та я вон скинув, попав. Бах, мінус два. Є, бой! Мінус два.